Доброго всім ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Що цікавого і важливого відбулося у Миколаєві та області останнім часом, ви дізнаєтесь із репортажів наших кореспондентів. В студії працює Тетяна Філіпова. У Миколаєві завершився обласний конкурс «Краща миколаївська книга». Вчора відбулося урочисте нагородження переможців. Цього разу участь у конкурсі взяли 55 письменників, як досвідчених, так і початківців. Автори змагалися у 6 номінаціях. Переможець у номінації «Кращий літературний дебют» – учасник АТО Олексій Пайкін. Чоловік у своїй книзі «Неудобної зарисовки гібридної війни» у формі оповідань описує події на Сході. Каже, те, що він став переможцем, для нього несподіванка. Вражень, звісно, море. І така підтримка дуже серйозна. Вона мотивує на написання другої, третьої, 18-ї книги. Так що зараз сиджу над наступною книгою. Сподіваюсь, у найближчому майбутньому видам її. І здам і її. А В'ячеслава Качуріна можна назвати іменитим письменником. Чоловік працює у жанрі поезія понад 40 років і є автором 20 поетичних збірок. У конкурсі перемогла книга під назвою «Екологія душі». Вона була написана вже давно, але справа у тому, що деякі вірші я навмисно не використовував в інших книжках і беріг їх для обраного. Це книга обраних віршів, написаних за багато років. Я вибрав кращі, і ці кращі вірші вмістив у цю книгу. Конкурс «Краща миколаївська книга» започаткований 12 років тому. Мета – популяризувати та підтримати місцевих авторів. З 1 січня ми приймали ці книги, потім протягом березня експерти проводили оцінювання. До складу експертів входять це і директора бібліотек обласних, філологи, науковці, освітяни. Близько 30 експертів оцінювали книги. Переможців нагородили дипломами Миколаївської облдержадміністрації. Наступний конкурс відбудеться за рік. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт. На базі Палацу спорту у мікрорайоні Соляні відбулися перші за 30 років змагання з вільної боротьби серед молоді Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Понад 30 студентів факультету фізичної підготовки і спорту вийшли на спортивний килим, щоб поборотися за першість та третій розряд з вільної боротьби. Жодні змагання не відкриваються без тренувань. Перед початком студенти розминають м'язи, аби бути у формі. Спортивний клуб з вільної боротьби в університеті діє вже 3 роки. Там займаються перші-четверті курси. Викладач спортивного виховання Микола Семерчан впевнений, така практика допоможе студентам в майбутньому краще опанувати свою професію. Міністерство освіти планує цей вид єдиноборств включити до шкільної програми. Тому вчителям, яких ми готуємо, буде доречно отримати здібності і навики з цього виду спорту і приміняти їх в шкільній програмі. Учасники змагань борються у 4 вагових категоріях. Двобій триває 3 хвилини. Максимальна оцінка – 5 балів. По-перше, немає больових прийомів, удушення теж немає. Є китки, які оцінюються певною кількістю балів. Якщо це небезпечне розташування спиною до килима, якщо його притиснули до килима, це чиста перемога. 4 бали – це кидок зі стійки, 2 бали – переведення в партер, тобто вниз. І будь-який переворот в 2 бали оцінюється. Викликають учасників на килим за ваговою категорією – від меншої до більшої. Дівчата змагатимуться останніми. Чекає свої черги 19-річна Катерина. Ця тендітна дівчина займається вільною боротьбою 2 роки. Це не складно. Головне – знати техніку. З хлопцями, звичайно, важче займатися, але ми, коли тренуємося, вони допомагають, вони більше пояснюють. З дівчатами складніше в тому, що ми емоційні і ми один одного не розуміємо, як краще допомогти один одному, щоб виконати той чи інший прийом. А от третьокурсник Вадим Гніліченко впевнений, що боротьба – це суто чоловічий вид спорту. У цьому виді спорту і проявляється воля, жага до перемоги. І робить з чоловіка справжнього. Вадим займається боротьбою з 6 років, має звання кандидата в майстри спорту. Виступає у ваговій категорії 76-90 кілограмів. Ось що.
хороший суперник, показав добру фізичну підготовку. Найкращі бійці отримали посвідчення про третій розряд. Далі спортсменів готуватимуть до всеукраїнських змагань. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивилися ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний огляд чекайте о 13 годині 30 хвилин. Дізнавайтеся про головні події із журналістами телеканалу «Миколаїв». До зустрічі в ефірі.